5 років тюрми за вбивство однієї людини і каліцтво другої. Трагедія сталася в ніч на 11 серпня 2010 року. Слідство довело, що Олександр Лоза, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, з мисливської рушниці поранив Юрія і вбив 19-річну Христину. Державний обвинувач вимагав 14 років позбавлення волі. Втім, суд вирішив інакше. Путем поглощения менее строгого наказания, более строгим, назначить окончательное наказание в отношении Лозы в виде лишения свободы сроком на 5 лет. Срок отбытия наказания Лозе исчисляет с момента его задержания, то есть с 11 августа 2010 года. Меру пресечения Лоза до вступления приговора в законную силу оставит без изменения. З таким рішенням суду постраждалі не згодні, адже розраховували на більш суворе покарання. Наші показання потерпівших, свідчителів не учились. Считаю, что действия были в ходе досудебного следствия квалифицированы правильно. То есть, как умышленное убийство именно общеопасным способом. Возможно, при первоначальном, когда собирались доказательства первоначальное по делу, возможно, были допущены какие-то упущения. Не влаштовує вирок і матір засудженого. Говорить, її син невинний. Все, я не хочу з вами ніякої речі вести. Ніякої речі. Моя дитина безвинно сидить, а наркоман на свободі. Лише захисник засудженого Олександра Лози вважає вирок цілком справедливим і апеляцію подавати не збирається. Последствия, как наступили, конечно, такие печальные, но это не умышленное убийство. Поэтому я считаю, суд правильно дал оценку, правильно квалифицируя его действия по статье 119 части 1. До останнього на справедливість сподівалася мати загиблої дівчини Наталя Чепурова. За 2 попередніх роки жінка пройшла всі судові інстанції і домоглася того, що Верховний суд скасував попередній вирок, за яким вбивця її доньки отримав 4 роки. Тепер, говорить жінка, доведеться починати все спочатку. Все продажно, все продажно. Это нереально чего-то добиться, но сидеть просто спустя руки никто не будет. Достучаться в закрытые двери, возможно, где-нибудь откроются. Но простить ни за что. Буду биться, буду добиваться. У меня нет выбора просто.